Да, изучаю, спасибо. Давай, походу, со мной. И тут еще нет.
Хвала Ісусу Христу. Дорогі прихання, шановні гості, пілігрими, сьогодні наша Новоконська парафія переживає великий і історичний день нас. Ми зібралися на наш парафіальний фест у гонор Святої Марії Магдалени, апостолки апостолів, яка перша зустріла Воскреслого Христа і принесла світу вестку надії, спокою і гарячої віри. Менавіта у гэтым духу любові ми сустракаємо сьогоднішній день вокруг нашого нового образа Святої Пекли. Як ви ведаєте, наш дорогий арцебіскуп Тадеуш Контрусевич зараз переживає випробування хворобою і знаходиться в шпиталі. Ми особливо єднаємося з ним у молитві. Але Бог не покинув нас одних. І сьогодні з великою духовною радістю я вітаю серед нас вибітного душпастора нашої землі, князя-прилата каноніка Владислава Заводника. Дорогі отче Владислава, ми щиро дякуємо вам за ваше охотне серце і за те, що ви прибули до нас, як узначали ту святую мшу, промовить Боже Слово і освятить наш новий образ. Сердечно вас вітаю. З великою пошаною так само вітаю представників державного влади нашого району. Так само до всього серця вітаю наших сусідів, деканів, князя Лебідського, князя Володимира, які служать у конфесіоналі, напрацюють святої мші, ожидає можливість скористатися сакраменту сповіді. Так само вітаю сердечно князя декана Скрупа, князя Віталія. Щиро вітаю так само особистого секретаря, арцебіскупа Тадеуша, директора квартала католика, князя Павла Гейсланда. Вітаю так само сердечно парафіальний хор святого Владислава з Вітівська, керівництва отця Михаїла з Вітівської парафії. Так само кожен з вас, дорогі пілігрими, гості, парафіяни, усіх вас запрошуємо до супольної і урочистої святої мші і молитви. Нехай мені буде дозволено сказати інтенцію святої мши, охерую этой величной святыни, присвяченной Святой Марии Магдалене, будет посвященный образ, ее визерунок. Это одинная святыня во всей нашей краине. И, певно, оферую святую мшу про заступництво Святой Марии Магдалены за всех женщин. Тим більше, святий год женщин Білорусі. Але за всіх мать, за всіх бабці, за всіх жінчин, які чекають на дитя, щоб справді ласка віри наповняла духовним життям нашої сім'ї, наш народ, як одну Божою християнською сім'ю і поміж народами. Тому долучайтеся до моєї інтенції. Нехай Всевишній Господь вислухає нашу просьбу про приклад віри за віри Христу Марії Магдалени, про яку кришечку розважимо яє, справді християнська є віру, яє відданість Христу. Божа благослови всіх матів Білорусі, жінчин і особливо хворих, терпячих, самотних. Нехай Марія Магдалена буде той іскоркою в нашому щоденному житті на хвалу Божу. И просим Бога за наши грехи, как мы могли
власті найсвятейшую Ахвяру. Спав'ядаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вільні, думаю, словом, учинком і занепадом. Моя вільні вина, тому прошу найсвятейшу, за всю Івану Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний, і, відпустивши нам гріхи, доведе нас до життя вічного. Амінь. Всемогутный Боже, Твой одинородный Сын послал Марию Магдалину, как она первая обвестила апостолам великодную радость. Просим Тебе, праздняя заступництво, дай нам силу
празднуще веки вечные. Читание песни. Так каждое место. На ложку своих по ночам я шукала того, кого моя душа кохает. Я шукала его, але не знайшла. Я устану и по вулицях пройдуся, по вулицях и площадям буду шукать того, кого моя душа кохает. Я шукала его, але не знайшла. Споткали меня вартовники, что выходят в город. Ці не бачили ви того, кого моя душа кохає? І ледве дошла до них, я знайшла того, кого моя душа кохає. Гэта слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Любов Христа охватила нас. Які думають, що коли один помер за всіх, то всі померли, а Єсус помер за всіх, а ті, хто живе, уже не через себе живе, а через померлого за них і воскресла. Тому от этого мы нікого не ведаем по воле тела. Коли ж не ведали Христа по воле тела, то сьогодні вже не ведаем. Тому, коли хто в Христі, то й новое створение.
дал ей мова. Вось сталася молода. Гэта слава Божия. У перший дзень тыдня Марія Магдалена прийшла до могили раніці, коли було ще темно, і побачила, що камінь відсунутий від могили. Тоді побігла і прийшла до Симона Петра і до другого учня, якого любив Єсус, і сказала їм: забрали пана з могили, і не ведаємо, де поклали його. Марія стояла коло могили і плакала. Коли ж плакала, зазирнула в могилу і убачила двох аньолов у білому одінні, які сиділи один коло голови, а другий коло ног, де лежало тіло Єсуса. І вони сказали їй: «Женщина, чого ти плачеш?» І вона відказала їм: забрали моего пана і не ведаю, де поклали його. Коли це сказала, озирнулась і убачила Єсуса, який стояв, але не ведала, що це Єсус. Сказав їй Єсус: «Женщина, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» «Я думаю, що це садовник», – сказала йому. «Пані, коли ти винес його, скажи мені, де ти поклав його, і я заберу його». Єсус сказав їй: «Марія». А вона озирнулася і сказала йому по-грецьку: «Рабуні», що означає «став». І сказав їй Єсус: «Не затримуй мене, бо я ще не взійшов до Отця. Коли ідеш до братів моїх і скажи їм: узиходжу до Отця моєго і Отця вашого, до Бога моєго і Бога вашого». Прийшла Марія Магдалена і об'яснила учням, що бачила Пана, і те, що він сказав їй. Це слово Пана.
Тому так само за його ми молимося этой святої мши. І дякуємо вельми папі Францишку, який 10 червня 2016 році об'явив святочним днем День Марії Магдалени Святої, апостол апостолов. Бо Яна перша прийшла до апостолов, прибігла со словами «Христос воскрес», то есть нема Христа в похованні. І апостоли далі до сьогоднішнього дня Костел проповідує Христа воскресла. Першим голосом этим був голос Святої Марії Магдалени. Тому папа Францишек з великою повагою менавіто віднесся до этой історичної Божої події. І тому, шановні, сьогодні ми молимося, єднаємося і так само, як в своєму часі до Єсуса йшли люди, народи, мужчини, жінки, матері з дітьми, хворі, калеки, різні, навіть під впливом Злого Духа, які мучилися, хворели. Єсус всіх оздоровляв. Фарисеї йшли і сочили за ним, а він відказує: нездорові потребують лікаря, а хворі. І підходить Марія Магдалена, яка мала в собі 7 духів. Єсус оздоровив її, очистив. И она с этой вдячностью Богу, что ее душа открылась на ласку Божию, и она присвячает свое життя так, идти за Христом. Ее душа ожила. Бо что такое явногрешница, распустница? Тие былые часы под словом «распуста» подразумевали все непотребы, все разные нечистоплотности. Бо языческие паганские обряды, где сбирались, молились, и там эти агапы, где ели твое мясо, сутками двое тянут совалось. Люди хворели, эпидемии. Распуста, то есть разнунданность. И Мария Магдалена после оздоровления, вызволения сподулали злых духов, и она идет за Христом разом с женщинами. Бо апостол Павел до римлянам в 16 разделе вспоминает: Марія і жінки, які много допомогли нам, 9 святих апостолів. Магдалена присутничала з апостолом. І менавіта вона, поглядите, її глибину віри. И она слухала уважливо науку Христа и чула предказання, а чула серцем щось тривожне. Єсус сказав: Син чоловічий повинен витерпіти шмат, откинуть його старейшини, першосвятари і книжники, і буде забитий. Серце Магдалени стривожено. Бігала, де Єсус буде на вечері. Подрихтувала олені пахучі. І де
в той дом, слязьми обмывая ноги Иисус, упавши на колени, волосами вытирая, голову Иисуса поливая пахучими олейками. И она, Ты есть Слово Избавителя, Сын человечий много вытерпит и будет забит. И она это виконала, пам'ятаючи про наставлення Христа. И Иисус подтверждает тем же собеседникам, покиньте ее, бо она виконала это на мое похование. Бож вам симфония сердца, веры Марии Магдалины, и як сердце Божие отказывает на эту веру. Это не просто заробленная явно грешница, распутница, якую Иисус выкинул, 7 злых духов, и она идет далее, спеваючи славячи Бога. И она своїм серцем, що сприймала заправди не як мать, як жінка. І не бачив я її, яка іде за Христом слави, проповідання. Не бачив я її, яка крича на Голгофі. Богородиця, Ян Євангеліст, Марія Магдалина обнимає криш, як перед этим обнимала ноги Збавителя. І далі вона йде за этим аршаком поховальним, за святим Йосифом і Никодемом, які несуть тіло Єсуса до поховальні. Вона йде і глядить, де склали тіло Єсуса. Марія Магдалина, тому ми навіка 3-го дня раненько, ще темно, читаємо святые письмена. Марія вже прилетіла до гроба Господня. Коли вона того вечора, Великую Пятницу, не була побач, не йшла в процесії жалобної, що би ідея вона шукала ночі? Вера. Вера Марії Магдалини. Дай Боже, щоб вона передавалась нашим жінчинам, матці, паненкам, сім'ям. Вера, яка наслідує Христа. І ось вона, миновито на 3-й день, коли гроба Господня чує, Єсус каже: Марія, Рабуні, біжить, несе вістку про Христа воскресення апостола. Святий Григорій Великий навчає, слухайтеся уважно. Жінчина з вуснами змії, в раї, Єва, приняла грешное ошуканство сатаны. Будете як боги, съешь твое яблоко. А другая женщина, Магдалена, з вусного воскреслого Єсуса почула радостную правду воскресного Єсуса проповедує. Чаша смерти, да сьогодні і конца світу ми під уладним персональним графом, Хрост нас вилечує, обмиває і чаша життя. Там Адаму весь
річка. Тут Мария Магдалена апостолу Петру. Что свяжешь на земле, будет связано на небе. Вызволение с-под влады греху. Адам и Петр, апостол к апостолам, Ева иде с яблоком непослухняности Божией. И мы до сегодня споживаем эту всю, завтра будет лучше, поживем, заживем лучше и так далее, и так далее. Что зробим своими руками, поте чола, разумной працы тое будем иметь. Магдалена иде с великодным яйком, бо пришла до так само Риме, где приносит императору яйко великодне. І тут, шановні, Єсуса слови, я прийшов закликати не праведників, але грешників. А що ні? Тепер ідуть в костьоли церкву праведники. Мне нема грехов, мне нема що сповідатися. Не йдуть в костьол церкву, мне все достаточно, я все маю, машину, семья, дети, дача, мне все есть, мне нечего у Бога просить. Ах ви. І тут ми чуємо менавіта слови апокаліпсиса, відкриття. Бо ти кажеш, я багатий, розбагатів, і ні в чим не маю потреби. А не віраєш, що ти нещасний, жалюватий, убогий, слепий і голий. Раю тобі купить у мене золото, огнем очищеное, как тебе разбогатеть, белую вобратку принять, как обрадуться, и как не видать было сорому голизны твоей, и ялеем помажь Боже твое, как бачить. Открытие 3 раздел, 17-18 пункты. Коли Адам бачив, что он голый, коли Господь промовил, Адам, где ты? Сумление. Господь открывает всех нас собі. Кожне поховання чоловіка, а чим говорить? Послухайте. Найбагатейший чоловік без дихання, повітря бесплатно. Бедный. Холодный, без тепла солнца и тепла бесплатно. Навіть тое, що Господь дарує безплатно, ти не маєш. Голий. А говорить, что я все маю. Бедный и наг. Святая Мария Магдалена для нас это две дороги. Первая дорога – ее життя до визволення з-под влади злих духов. Другая дорога за Христом. И сегодня она светляная дорога. И Иисус, вызволяя ее, гоняет всех духов, а вам не говорить это про шести 7 головных грехов. Сестры и браты, послухайте. Пыха, хтивость, заздрість, гнев, распуста, неумеркованность ежей пяти лянога. Скажите, який з этих грехов сім'ї менее ображає і унижає Бога? Все одно.
мы зараз менавіта адчуваем, что такое, что если человек говорит, мне Бога не треба, у тебе отсутствуют все эти грехи и недоходы наших детей и внуков. Без шлюбу, без святой споведи, помирають без святої сповіді віятика, не просячи святого. Нема молитви, нема набоженства, переповнені городи, праця, обов'язки і життя. Костьоли церкви пустые. Бо ми багаті, а Господь скаже, ти бідний і голий. І ось тут менавіта чує такий заклик християнська Білорусь. День, на якій дорозі тепер стоять твої дочки і сини. Магдалени Білорусі. Якою дорогою вибираємо йти? Чи ми хвалимося нашими дітьми, які вони в світі діячі, а в Божому храмі перед Богом нема. І тому невже одні всі дороги правильні, а Божа фальшива? Чи не потребуємо ще сьогодні визволення з Божим благословенням з-під влади сатани менавіта этих 7 врагов? Як не той, як той. Ведали твои справы, открытия книгам. Ты не холодный, не горячий, а и тому, что ты теплый, не холодный, не горячий, выплюну тебе с моих устов, кажется Господь. Открытие книзе, 3 раздел. Теплый – это объятный. Нехай Бог благословить. Люди кажуть, ми не ходимо, що ми вже в церкву, нам вже не треба, ми вирішили не ходити. Ні. Неправда. Это Господь, яще при твоїм земним житті, бідний чоловіче, выплюнул тебе своей милосердности. А не то, як ми вирішили не ходити. Господь выплюнул. Мы уже такие осужденные, люди добрые. И даем, что у нас все хорошо. Сатана обещает золотые горы. Спокушає, як Христа 40 днів після посту на пустині. Дам тобі весь світ, поклонися мені. Сатана сотворив світ. Клус. И так само всем нам обещали, будешь иметь все. Марія Магдалена, якою Єсус визволив з-під впливу Злого Духа, дав собі нам. Ласка Божа дадена на Святим Хресті, коли уже на Святим Хресті батьки і хрестні от ім'я дитят питаюся в вас, каже свята. Чи одрагаєтеся сатани і всіх страв його? Одрагаємося. Вон сатана от этого дитят. Ось вам екзорцизм. Ось наш порятунок, чому нам хорошо. І, здається, ми самі проживаємо, але треба дякувати Богу за те, що вже в самому зарані життя нам стелить добрую дорогу, щоб ми були щасливі. В одного батька було 2 синів.
другий брат: ну, батько, ти більш любиш этого сина, як мене. Але батька, як привезли этого сина, який зламав ногу, пішов, бачив тую прорву, засипав, вирівняв, як другий син не впав. І син ходить, мені все хорошо. Але батька його більше любить, як мене. А в справедності, кого більше батька любив? Обычно. Только другие не умел оценить, что так само не упал, не поломал руки и ноги. Батька постелил дорогу. Так нам святых рост, так нам приклади святых дают этой духовной килим, как мы шли, не поранивши нам стопу. И, шановные, тут мы отчуваем, что Господь оберегает каждого из нас от дитятика, самого сталого взрослого. И поглядите, в прикладе Святой Марии Магдалены так народжаются святые. Як і тепер іде процес Слуги Божого Едварда Войниловича, нашого священника. Чоловіка, який каже про свій род Войниловичів: на наш род ні одна людська сльоза обиди не упала. Люди добрі, я прожив життя, каже, 82 роки. На мене ніхто не написав, не сказав скаргу. Нікого в житті я не образив, не унизив, всім пробачав, навіть забойцям, які хотіли мене забити, я їм пробачив і відпустив. Так народжаються святі. Чому? Бо в Едварда Войниловича при його дворі був капелан, духовник, сповідник, а не шут, клоун, блазен, шутник. Як при царях, королях, імператорах, при дворах. Шут. Ні. Духовник, капелан. І як не виховували дітей, Едвард каже, слава Божий, ми вчили дочку, як жити, а вона нас навчила, як помирати, бо померла в 19 років, повністю віддаючися Богу і Матері Божої в опіку. Ось в таких сім'ях менавіта і будується костел хатній. Так хотел Бог. Что нас объединяет с Марией Магдаленой, с Эдвардом Войниловичем, Слугою Божьим? Любов до Бога. Незалежно, яких життєвих тяжкостях, так хотел Бог. Віра і любов. Шановні, злий світ сіє ворожість. Сатана руками злих людей укрижував Христа. Невже думаєш, тебе, який хочеш прожити в світі, сатана пошкодує? Ти його обхитриш? Сьогодні, після набоженства, якою дорогою пойдеш ти, брат і сестра, у житті і твоя сім'я, якими вулицями, я відаю. Але духовно, якою дорогою? Невже вернемося до життя, далі жити без шлюбу, годами не сподіватися, не навідувати костюм, как бути його часточкою, как
a tu czerpać za tę łaskę i nieść dzieciom i wnukom. I невже і тепер мы так само будем требовать в этой отдаленности от Иисуса Христа? Ратуй себе и своих детей. Поглядите приклад святой Бригитты, Швеция, порожден был ее день, опекунки Европы. Ее мать была тяжарная, носила под сердцем, каральное крушение. Візія Матці Божия об'явилася і каже: «Ти врятована, бо під серцем носиш дитя. Корми його любов'ю на хвалу Божию». Мать викормила святую Бригитту, опекунку Швеції. Мать Божия захоче, поважаные матери и будущие мать, мы за вас, Святой Святой, чим молимся. А кормите так само детей ваших любовью Божией. Дайте им Бога. Кто вам перешкоджает дать детям Бога? Нам не треба догонять Єсуса. Бо Він каже всім нам: возьми свой крыж и иди за мной. Если мы штоденно в молитве, на божестве, в неделю святой и с Богом. Коли ж не, тогда нам треба доганять, бо Jesús іде. Крыж твоих человечих христианских обов'язків, молитва и сакраменты святые чуем. Ты своим життем без Бога, разумей, безбожий. Не треба обвалу. Отстав, брат и сестра, отстали от Jesúsa. Кольки днем, месяцев, годов без молитвы, без споведи святой, без Jesúsa в святой коммунии причастия. І треба нам це наверстати добрими вчинками, молитвою і чуванням. Бо один з семи гріхів, який тирчить у нас всіх, лянота, завжди нема часу до костьола церкви. Лянота. То є саме, що теж розпуста і так далі. Не было молитвы, и тому, как не было поздно, бо не выйдешь оттуль, пока не заплатишь опошний грош. И вот, шановные, сьогоднішній день мы ведаем, что на скрижовании дорог завжди стояла фигура крыш, чи каплица, дорожные знаки, куди направо, вірно, особливо скрижування. Сьогодні ми в урочистості Святої Марії Магдалени, це є скрижування двох дорог. І ми так само перед нами повинен нам бути вибір правильної дороги, направо в духовному житті. Один костюм, образ Святой Марии Магдалины исчез до Иисуса и за Иисусом, наследуючи Марию Магдалену, чи за духом этого света. Але як довго в этом свете мы потриваем, а у Бога вечность, этому света Мария Магдалена. 3 тисячогоді шаловала во всім світі, на всіх континентах. Не кажу, що ні. Тому святая Магдалена допоможи нам не тільки в правильному виборі, але й в постанові витримати на этой збавленной дорозі
свидетель нашего избавления. Как дякуючи нашей верности, Иисус и нас покликал по имени час нашего обиходу с этого свету по имени, как мы пришли в Его владарство, Отца Небесного, на веки вечные. Аминь. Сразу будет освящение нового образа Святой Марии Магдалины. Рабыни, что означает наставник. Этими словами апостола он застрогает нас с этого нового благословенного образа. Мастак Александр Древия и наши будовники створили не просто мостацкий двор, а чинили для нас окно у таблицы разницы воскресенья. И перед нашими очима открывается новый боковой алтарь Евхаристии. Золотая виноградная лоза, такая величной аркой, отуляя святую, нагадывает нам про слово Христа. «Я виноградная лоза, а вы границы». И она закликает нас єднаться вокруг наисвятейшего сакрамента. Зерните на тварь Святой Марии Магдалины, и на выявлено молодые, светлые и безнесные. Ей позирк, накерованный угору Єзуса, якое Єзус святлом на образ самой святой. И заместо звонка с миром, и надо деликатно трудить до людей букете глава, силом честини, спокою, и той горячей любови, которая оказалась у нас ниже за смерть. На знак внимания у промениях заходящего солнца за люковым древом вельми деликатно виднеется силуэт нашего Луковского костела. И эта деталь показывает нам, что Иисус Христос воскрес и присутствует тут, в нашем городе, в наших домах и в наших сердцах. А у ниши алтаря на нас глядит молодые апостолы Евхаристии в наш час Святой Караванитис. И позерки Магдалины с первого столетия и Святого Карла с 21 столетия строкаются, єднаючи поколений и нагадываючи нам, что Святая Коммуния – это наше единое обустрадование. И нехай этот алтарь, образ, станут сердцем нашей памяти, якою буде натхнять наше серце і черпать сили з Євхаристії.
вера, молись за нас. Молимся, прославляем Тебе, Боже, бо только Ты святый. Ты злитовался над людьми и послал в свет Своего Сына Иисуса Христа, який втіляє святость і доводить її до повноти. Йому початку Костюла спасав Духа Утешителя, який з'являється голосом, щоб учить нас правовільній святості, подихом моці і лагодності, огнем, який розпалює любов в серце вірників, Божим насінням, з якого виростає щодрий плон ласки. Тому, Божа, сьогодні Тебе прославляємо, бо дарами того ж Духа Ти взбагатив святую Магдалену Марію, в гонах якої Твої слуги виконані гетий образ. Зраби просим, нехай ідучи слідами Пана і глядячи на приклад Святої Марії Магдалени, яни пнуться до досконалості, до міри сталості погодля Христової повноти. Нехай словом і життям об'єшають Євангеліє, готові пролиться його навод кров. Нехай щоденно несуть крест Христов, ох'ярно служачи Тобі і братам. Розбірне виконання земних обов'язків нехай переміняють світ мовця Духа Святого і взносять очі до небесной Айчины, где Ты, Отче, приймаєш їх, как были спадкоємцями разом з Твоїм Сином, який з Тобою живе і володарить на веки вечные. Аминь. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому.
наши супольные молитвы. Просим Тебя, Пане, благослови весь Христовый костел, отули своей лаской Папу Льва и нашего епископа Олега, как яны нас неостомно обвещали свету Евангелие миру и надеи. Дякуем Тебе, Пане, за дар 37 годов біскупського служения нашего пастора Тадеуша. Просим, спашли ему хуткое выздоровление и моц у хворобе, как он и надалей заставался для нашего народа неозлобным голосом веры. Просим Тебе, Пане, благослови ксенза прелата Владислава, який сьогодні узначальує нашу літургію і благословляє наш новий образ, а так само усіх прибулих святоров. Дай їм сили і незгасну енергію Духу у їх душпастерському служенні. Просим Тебе, Пане, спашли мудрость и святло Духа Святого для керівництва района і города Новолукомля і усіх представників улади, як їх праця завсюди служила супокою, справедливості і добробиту людей. Просим Тебя, Пане, благослови мастака Александра Зветеля и Петра Николаевича и кожного, чиї руки, молитва и отвяра спричинилися до створення и оздобления нашей новой алтарной просторы Евхаристия. Просим Тебе, Пане, прими у свое небесное володарство усіх померлых парафіянов нашей супольности и отверждавцев, які при житті, отвярой, працей и молитвой будовали и подтримливали наш костел. Даруй им усе провины и дай вечный супокой.
усіх пілігримів, які прибули на наше свято. Очисти наше сердце, как мы, по прикладе Святой Марии Магдалины, были отважными свидетелями Твоей любови у нашем штодневном житии. Доручаймо всіх маці Білорусь, жанчин, паненок, будучих маці, Святой Марии Магдалины, якая так смело йшла за Христом и стає для нас прикладом этой открытости, веры и любові до Бога і ближнього перед этим світом. Тебе просим. Божа, Твоя милосердность триває вічно. Прийми молитви Твоїх дітей і зроби нас годними Твоїх небесних даров. Праз Христа, Пана нашого. До алтаря наближається процесія здравия. Нехай тое, що зложено на столі панським, буде виражати наш найвеликий дар нашим серцем. Боже, Твой Сын з'являється святлом для того світу, як і гэтая запаленная свяча, що приносимо дар. Допоможи нам бути своїм святлом кожний день нашого життя. Несем хлеб. Добрый Боже, дякуючи Твоей щедрости, земля родит хлеб щоденный. Ты не раз в день плет працы руку людских. Хлеб, я не свідчиться тим, що Ти, Пані, з'являєшся прихожостю і любов'ю этого світу. Тебе складаем их, судящимся за то, что Ты идешь и любишь нас. Приносим плоды, садовины коробками. Это знак Твоей добрыни. Прими их и помножь плоды добрыни в сердцах наших. Боже, за Твою щедрость земля родит виноград. Прими это вино и перемени его у гроба Твоего Сына. Як вода злучается с вином, так звучит и нас навеки с Иисусом Христом.
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу опьяву принял Бог Отец Всемогутный. Милосердный Боже, мы просим Тебе отвярные дары. Здесь помяну Святой Марии Магдалены. Просим Тебе, прими их ласкаво, яки Твой Сын принял ей послугу, якую она оказала Ему с любовью. Раз Христа Пана нашего. Пан з вами. Вгору серце. Подякуєм Пану Богу нашому. Соправди годна ета и справедлива, слушна и збавєнна, как ми завсюди всюди Тобі дякували, Пане святий Ойча, всемогутний, вічний Боже, в супольності святих зяє Твоя слава, бо увенчуючи їх заслуги, Ти венчаєш пльон Твоєї ласки. Їх життя Ти даєш нам як приклад, раз їх заступництва нам допомагаєш, а в супольності з ними даєш нам обіцяну спадщину. Їх свідчення дає нам силу, щоб ми могли перемогти в духовній боротьбі і разом со святим отримати нев'ядальний вінок хвали раз Христа Пана нашого. Тому з аньолами і архангелами і з усіми святими ми обвіщаємо Твою хвалу разом з ними співаючи. Соправди Божа, Ти святий, і справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенною мощью Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно збираєш народ свой, каба до сходу сонця и до заходу складав имени Твоему чистую оквяву. Тому покорно молим Тебе, Пане, освяти мощью Духа Твоего эти дары, які ми принесли Тобі на оквяву, как сталися яны телом
Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, взяў хлеб і падзяку табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері взяв келих і подяку табі складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго все, бо гэта ёсць келих крові маёй, нового і вечного заповету, якая за вас і за многих буде пролита дзеля отпущення грехов. Гэта чиніце на мою пам'ять». Гэта великая таямница веры. Пане, вспоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Его чудовное воскресение и в небошествие, и чекаючи Его другого прийстя, с подякою складаем Тебе эту живую и святую объяву. Взглянь, просим на дар Твоего костела, и прими его як объяву, якой Ты пожадав быть умилостивленный. Дозволь, как мы, змоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими. Найперш за святейшей Панной Богородицей Марией и святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святой Марией Магдаленой, святыми нашей белорусской земли, с нашими святыми опекунами скоросту бежмования и усими святыми про заступництво их, мы сподяемся на Твою неостонную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавый умацовать у веры и любови костел Твой, який перегримує на землі. Со слугою Твоим, папом нашим Львом, біскупом нашим Олегом, з усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобой откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і усіх, хто у ласці Твоєю душою з гэтага світу, милостиво прийми у володарство Твое, де і ми сподіваємося бути, каб разом з ними завсёды радуватися Твоєї хвалі. Прос Христа Пана нашого, прос якого одурваєш світ усялякими добротами. Раз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Божа Отче всемогутный,
дай ласкаво спокою дни наши, нашему народу Беларуси. Да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пришестя Збавця нашого Єсуса Христа. Бо Твоє владарство і моць і слава навіки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его спокоем и едностью, який живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Спокой Божий, нехай завсёды буде з вами. Так великое, знаковое свято для этой святыни, для нашего народа, передайте ближнему знак спокою. Спокойно нам всем.
час. Боже наш Отче, нехай сакрамент, який ми прийняли, наповнить нас такою любов'ю, з якою святая Марія Магдалена тривала при Єсусі Христі, своїм наставнику і Пану, який живе і благодатить на віки вічні. З ворот арцебіскупа Тадеуша Кондрусевича до собраних на урочистості Святої Марії Магдалени у Новолукові. Глибоко поважаний ксьонд Супрович Николай Липський, глубоко поважаемые святары, возлюбленные браты и сестры в Христе, верники парафии Святой Марии Магдалины у Новолукові. З глибоким шкодуванням і болем у серці звертаюся до вас з больничної палати у Мінську. Сьогодні у суботу, 25 липня, мы повинны были поделить великую радость, разом помолиться и освятить новый образ Святой Марии Магдалины в вашем костеле. Я вельми чекав этой зустрічі з вами, але, як каже условие, чоловік міркує, а Бог визначає. По стані здоров'я і потребуванні лікарів я вимушений заставатися під їх назиранням. Наша фізична отлеглость, однак, не означає отлеглості духовної. У гэтыя дні я духовно злучаюся з вами на молитве. Освячэнне образа – это гістарычная падзея для вашей супольнасці. Знак того, что костел живе, развивается и умацовывается в веру. Памятайте, что каждый из вас является живым каменем у будинку Божьего. При этой нагоде хочу щиро подякувати ксензу прилату Владиславу Забальнюку, який здійснив освячення нового образа Святої Марії Магдалени. Нехай освячений образ стане для кожного з вас місцем постоянної зустрічі з живим Богом, криницей святла, надії і взаємної любові. Нехай святое обличчя на новому образі завсюди звертає до вас свій позір, сутішає у тяжкостях і благословляє ваші сім'ї, випрошуючи вам потрібні ласки і моць для щоденного крочення шляхом Божого закону і Божої правди. Щиро дякую пробощу і усім вам за прикладене намагання по підготовці до цієї урочистості. Прошу вас об молитве за мое здоровье, как Бог умацовал меня для дальнейшего служения Ему и Костелу, коли на это будет Божия воля. Усіх вас щирим серцем благословляю в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Служимо з вами в молитві арцебіскуп Новгород-Мінсько-Могилевський та Тадеуш Кондрусевич. Дозвольте ще декілька слов. Я так само скажу, як особистий секретар, капелан арцебіскупа, эту святую душу я целебрував у інтенції його здоров'я. Хотів би щиро подякувати приватному каноніку Владиславу, який так само долучився до молитви за нашого шановного достойного арцебіскупа, як Бог узмоцнив його гаряче, полум'яне і любяче серце, яке любить увесь костюм, не глядячи на хворобу, він завсюди готовий приїхати, завсюди готовий розділити радость, святкування і присутність разом з вірою. І дякую так само всім тим, хто молився за його здоров'я, і прошу надалі так само молитися, кого вислухав нашу молитву, каб'йом, мог ще шмат годов служити нашому костюму. Велике дякую. Несколько слов тяжести от нас. Безумовно, просит передать
Дорогі брати і сестри, шановні гості нашої парафії, наше свято, наше урочисте набожество наближається до свого завершення. І моє серце наповнене безмежною вдячністю найперш Богу за цей цудовний час, за дар єдності, за кожну ласку, яку ми сьогодні отримали. А до цього серця хочу подякувати так само ксензу Прилату каноніку Владиславу за його глибоке Боже Слово, за урочисте благословення наша робоча праця нашої опікунки. І за те ж натхнення, яке він подарив сьогодні кожному з нас. Дорогі Отче Владислав, сьогодні ми з великою пошаною згадуємо ваше 41 год охранного солдатского служения в Беларуси. Многие, напевно, з наших парафіян і гостей видатно пам'ятають ті перші давні трансляції святої мші паради Червоного Костьола, ще в 90-х далеких годах. Ми пам'ятаємо і бережливо заховуємо в наших домах і перші білоруськомовні молитовники з той самої знакомитої зеленої бокоткою святої Білорусі, які стали так само і для нас, для нашого народу, справді подарунком віри і спокійної мови. Дякую вам за те, що ви стояли коля витоку одречення нашого Костьола в Білорусі. І сьогодні притягуєте бути для нас живим прикладом вірності Христу. Навіть на той шановний вік, недавнє народження Христа, маєте моць і силу на моноколесі та сказати. Нехай Бог стократно вознагородить ваше служіння. Так само велике дякую вам, дорогі парафіяни, охоронавці, які за кожну проповіду квітку, за кожну прибрану дорожку, за працю про оздоблення костьола, за кожну молитву. Ви справді працювали, як наживаєте любичі сім'ї. І одне слово, до цього серця святого свята ми так само подрихтували пам'ятні образи Марії Магдалени і інші парафіяні сувеніри. Їх можна буде знайти в нашому костюмному кіоску і під час обіду прямо на вулиці перед Славою. Пам'ятайте, що надаваючи ці речі на пам'ять об сьогоднішнім дні, ви не просто робите подарунок собі, близьким, але просто отримуєте далекі праці по обновленню і оздобленню нашого костьола Нового року. Щиро дякую за кожну вашу працю. А зараз я прошу так само вивести наших представників парафії, бо до цього фесту ми готували особливий юбілейний подарунок у гонор 37-ї годовщини Єпископської церкви арцибіскупа Тадеуша Кондрусевича. Сьогодні, коли юбіляр знаходиться у шпиталях, ми з великою любов'ю хочемо передати ці знаки нашої пошани. Я прошу тебе вивести так само і особисто секретаря арцибіскупа Павла Дорогевича Павла, просим вас передать прямо руки митрополиту Тадеушу эти памятные медали, так само белорусским славянам Тадеушу. Передайте ему, что на Волхове лежащий день основно молится о его здоровье. Просим вас передать эти подарунки ксензу Тадеушу, арцибискупу Тадеушу Кондрусевичу, передать наше привітання, наше шкодування, що так трималося і він, на жаль, не прибув до нас, але ми щиро молилися, дякуємо, зичимо йому здоров'я, худший поправиться і бути у доброму здоров'ї надалі.
таксама апекі нашай дапомогі Марії Магдаліны. Дякуючи намаганням нашого пробуша Святослава Миколая, дякуючи тату нашого пробуша Петру Миколаївичу і дякуючи намаганням Віталіку, мастака Олександра Савченко, ми сьогодні маємо такі пригожі образи Єзусу Милосердного і Марії Магдаліни. Тому сьогодні, в цей святочний день, ми хочемо виказати слово подяки, пожелать так само здоровья, за что это был у вас добрый настрой, за что это было место суду и дальнейших творчих здесь мнений. Можем сказать слово подяки, конечно, нашим девушкам, и кожную литургию оставляет своим схемам. Это Татьяна Шарафович, Зося Максевич, Людмила Зайцева. А сегодня у них выходные. И тому с задоволением мы слухали сегодня спевы выконания хору с праздника Святого Владислава Свидетельства. Дякуємо за ваші голоси, за оздоблення этой литургии и желаем творчих и духовных успехов. Я сподіваюся, ми хлопці там Богу. Конечно, анестезія заборонена, а без пинти. Кроме Єзуса. Малі так само, яка святий говорить, що хтось ховає той, чи моляться на сьогоднішній такі проходять суддю, то хіба Марії Сім'ятрович. Дякую, що так само. Так само ще, будь ласка, слово. Буду вельми коротенько, как не затягивать час. От ім'я арцебіскупа Тадеуша Андрусевича щиро дякую за такі пригожі, але так само вельми практичні подарунки. Перший подарунок – це ваша заступниця, яка станеться так само його заступницею. Коли хтось, може, со святаров, коли не був у його у хаті, у його є такий довгий коридор. І там у всьому більше різні пам'ятки. Але ваша заступниця буде у його особистому покої висіти, і він буде пам'ятати про те, що коли він не змог приїхати, то вся парафіальна супольність згуртована, собрана разом на урочистості, так само молилася за його здоров'я. Він завжди це буде пам'ятати. І ведаєте, що у Гуцлаве біскуп Олександр Яшевський назвав волотами віри тих свідків, які стояли на початку одродження Костела, 35 годов обновления иерархичных структур мы отмечаем в этом году. Я бачу, что это все перенеслося на этой медалі. І справді, він буде вельми узрадований, коли побачить його титул «Квісус Деус», «Хто ж є Бог», він вибрав собі цей титул, і з надписом «Волото віри». Буде йому вельми приємно. Я завтра это йому передам і разом з ним частинку вашої молитви, частинку вашої душі, яка менавіта любить костюл. Кожен з вас любить костюл. І ще апошній ваш подарунок гэты цудоўны капелюш. Ведаеце, што ён носіць капелюшы. Чаму? Таму што яму нельга быць на сонцы па стане здароўя.
Я памятаю, калісьці в адным з санктуарыяў ён хадзіў і выбіраў сабе капелюшы. Цяпер ему не трэба выбіраць капелюшы. Вы падаравалі ему найлепшы капелюш, і я спадзяюся, пан Бог яшчэ дазволіць яму сюды прыехаць і пабачыць яго гэтым цудоўным рукамі вашымі зробленым капелюшы. Шчыра за ўсё дзякую ад яго імя. На заканчэнне, мои дорогие, наше свято не заканчивается у стенах костела. Так само хочу вам нагадать, что сегодня мы отмечаем успомин святого Криштофа, опекуна родителей подорожников. Там одразу после заканчэння всей литургии, после огульного фото, так само можно будет зробить, вернемся с процессией. И заключное благословение на дворе костола будет урочистое благословение священия вашего транспорта и водителя. И коли ласка, коли выходу с костела, можете подвести до своих автомобилей, інших строфов. І одразу після освячення машин я щиро усіх запрошую кожного з вас на святошну гаку, смачний сухой обід на дворі костела. Коли ласка, нікуди не розходьтеся, наші господині подрихтували цілому почасту. Для кожного хопить. Отримаєте так само для солодовцю сухойної зустрічі, розмови, співу і так само приходу сьогоднішнього дня відпочинку. Мои дорогие, как наше свято принесло максимально духовный плен для кожной души, давайте зараз помолимся разом по интенции Святого Лица, как кожен з нас, виконавши всі обов'язки мови, змог сьогодні отримати дар повного отпуску час этой урочистости грехов. Отче наш, который идет в небесах, святое имя Твое, приди Царство Твое, будь воля Твоя, как в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Святая Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословенная Ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як было с Твоим Царем завсёды, и на веки вечные. Аминь. А зараз запрошую всіх до церковного набоженства до нашої дикунки і евхаристичної процесії. Євеліться, Христе, навчи нас, Отче з неба Божа,
Троица день душам, Святая Мария, Мать Божия, Святая Мария Магдалина, Святая Мария Магдалина, люстерка покаяния, Святая Мария Магдалина, ученица Христа Павла, Святая Мария Магдалина, погибленная Христом до соправного покаяния, Святая Мария Магдалина, яка милості змінила Христа, Святая Мария Магдалина, яка вытерла волосами ноги Иисуса и поцеловала их, Святая Мария Магдалина, яка намастила Иисуса каштовыми олеями, Святая Мария Магдалина, яка почула з вусом самого Христа, що грехи твої даровані. Святая Марія Магдалина, яка не покинула Ісуса під час його муки. Святая Марія Магдалина, яка разом з іншими була біля крижа. Святая Марія Магдалина, яка за сльозами чекала у воскресіння Христа. Святая Марія Магдалина, яка прийшла на ту святу до Христової могили. Святая Марія Магдалина, яка заслужила убавчість праведного Христа. Святая Марія Магдалина, яка вістила об воскресінні Христа. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу. Молися за нас, Святая Марія Магдалина. Молимся. Боже, Твой святый Мария Магдалина, первую заступ великую для радости, ученика против заступництва припад, мы обещали Господа Христа, и судирали Богу Твою хвалю славе, яки с Тобой живела Отец и Духа Святого, Бог просусе и вечная. Святая Мария Магдалина, яка була свідкою Божої милосердності, будь для нас розсудом і прикладом любові до Ісуса, допомагай нам своїм заступництвом бути вірними Христу. Святая Марія Магдалина, яка плакала коля ног Ісуса за своєю родиною, випроси для нас щирий жаль за наші грехи. Святая Марія Магдалина, яка цілком довірилася Христу, выпроси у Пана Иисуса, как Он дал нам достатково часу для соправного покаяния, как мы могли перепросить Бога за свои грехи и компенсовать их наступствы. Впрочем, так само обдары покликания до святарского и законного життя, как завсюди хапала тих, хто буде вместе сучасному світу добрую весту о избавлении. Святая Мария Магдалина, молися за нас, праз Христа, Пана нашого, який владають у небі і на землі, по усі віки вічні.
i zrobić pamiętny fotosy. I śpiewają pierwszy raz, że